Це другокурсниця Сумського аграрного університету Людмила Михно. Дівчина каже, з дитинства мріяла стати кондитеркою, але після школи, несподівано для всіх, вирішила піти вчитись на трактористку. Як кажуть більше, що це професія для чоловіків, але хочеться доказати інше, що дівчата також можуть. Разом із Людмилою опановує спеціальність трактористки Анастасія Авраменко. Дівчина приїхала на навчання з Білопілля. Пояснює, стати агроінженером мріяла з дитинства. Після закінчення вишу планує допомагати батькові в обробітку землі. А я завжди вважала, що дитячі мрії повинні здійснюватись. Тому що коли татко мене водив з собою на агрофірму свою, я бачила всю цю техніку, всі ці трактора, комбайни. Тобто з самого дитинства я це все бачила, як їх ремонтують, як їх удосконалюють. І мені дійсно це було до вподоби. Анастасія каже, пам'ятає день, коли вперше сіла за кермо трактора. Це було десь, може, на другому курсі ще. Мене аж так, ну, знаєте, як то встаєш і так аж трусяться руки, так від такого аж, як подих перехватує. Дійсно, це настільки круто, ти відчуваєш себе таким, як супергероєм, коли ти, ну, зміг опанувати такого, ну, великого трактора, комбайна, таких великих розмірів. Ну, це дійсно круто. Вероніка Шелудченко додає, теж отримує позитивний заряд від кермування. Відчуття, ну, неперевершені. Було страшно, але сподобалось. Працювати на новій техніці робота складна. Без посвідчення тракториста жодна організація не має права посадити людину за кермо сільгоспмашини, розповідає декан інженерно-технологічного факультету Владислав Зубко. Чоловік додає, нині на факультеті серед 757 студентів навчається 7 дівчат. Всі дівчата отримують робітничий фах тракториста. Не так багато дівчат нас навчаються на даній спеціальності. Ми моніторимо, хто за яким фахом працює. І скажу вам з певністю, що дівчата всі працюють за фахом, змінюючи посаду від тракториста до голови підприємства. Нестача кваліфікованих механізаторів на закордонну техніку відчувалась в агрокомпаніях і до вторгнення. Під час мобілізації ця проблема загострилася ще більше, розповідає майстер виробничого навчання Костянтин Зубко. За його словами, дівчата швидко опановують водійську майстерність. Мало роблять помилок, дуже спритні, дуже справні і нічим не уступають хлопцям. Вони в багато чому можуть дати фору, навіть хлопцям, організованіші. В них вдається і на тракторі поїздити, і на комбайні. Тобто я не сумніваюся в них, що з них вийдуть гарні спеціалісти. Катерина Іваненко, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Сумщина.